Привіт, жопки! На вас чекають найактуальніші новини зі світу боксу та ММА. Поїхали! Старий любитель шекелів Бобі Аром розповів, коли має відбутися бій між українським поетом та футболістом Олександром Усиком і британським амбасадором антидепресантів Тайсоном Ф'юрі. Ось що сказав Аром. Дата залежить насамперед від стану Ф'юрі після бою з Нгану. Якщо Тайсон уникне травм та розсічень, дату рано чи пізно оголосять. Але це буде взимку. Це буде взимку і обов'язково перед Рамаданом. Нагадаємо, що попередньо в якості дати бою було назване 23 грудня. Але з огляду на те, що Фура перебуває у перманентному стані ПМС, варто чекати на сюрпризи. Та сука ще тут коментує! Український екс-чемп Андрій Котельник не вважає, що Ф'юрі сцикував битися з Усиком. Пряма мова. Моя особиста думка, що там вирішувалась тільки ціна питання. Думаю, що Ф'юрі нікого не боїться, і Усика у тому числі. Його зупиняли лише гроші, і от знайшлись араби, які дали найбільшу суму, і от всі дочекались поєдинку. Тайсон шукав того, хто заплатить більше, ніж британське телебачення. Американський транслятор багато б не заплатив, адже Ф'юрі – європеєць, а Усик взагалі – українець. Тому знайшлись араби, які зацікавлені в організації бою. Виникає питання, як далеко здатен зайти Фура заради щедрих фінансових пропозицій від арабських шейхів. Ох уж ця циганська розкутість. Після того, як Джермел Чарло отримав фірмових мексиканських піздов від Сауля Альвареса, брат американця Джермал заявив, що збирається помститись Канело. Пряма мова. Я збираюсь повернутись і помститися. Дивіться, що буде далі. Чекайте мене і спостерігайте. Я повернусь як динаміт. Кажуть, що кожен чоловік мріє переспати з близнючками-мулатками. Схоже, у Альвареса буде така нагода. Колишній чемпіон, а нині спортивний аналітик Карл Фроуч поділився думками з приводу потенційного бою між Антохою Джошуа та Джаном Джилеєм. Ось що сказав Карл. Я думаю, що це чудовий бій, і я бачу, що кожен з них міг би виграти. AJ молодший і свіжіший. Здається, він готовий до 12 раундів, а Джилей втомлюється після 5-6. До того ж він старіє, йому 41 рік. Якщо чинити на Джошуа тиск, то він буде змушений битися, тож, можливо, повернеться старий AJ. Гадаємо, шанувальники фільму «Час пік» з нетерпінням чекатимуть на це протистояння. Тизер заінтригував. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось!